Війна на Донбасі, інспірована Російською Федерацією, очевидно, що створює сьогодні перешкоди для України не тільки от в нашому розвитку, не тільки в реформах, тому що руйнує нашу економіку, а й це намагання з боку Російської Федерації створити перешкоди і для впровадження безвізового режиму. Очевидно, що країни ЄС, як вже зазначили попередні виступаючі, вони переживають і за нелегальних збільшення потоку нелегальних мігрантів і те, що ризики конфлікту, вони просто посиляться на європейську сторону. І тут позиція української влади є єдиною і незмінною. Жодні візи проти українців не захистять Європейський Союз від російської агресії, від ескалації можливого конфлікту. Очевидно, що візова стіна не захищає від російських градів. Від цього можна захиститися іншим, спільною солідарною позицією тиску на країну-агресора для того, що мають виконуватися Мінські домовленості. Тільки так можна встановити мир на Донбасі і дозволити тим людям, які сьогодні втратили домівки, а ми, уявіть собі, маємо 1 800 000 дійсно сьогодні внутрішніх переселенців. Тільки виконання Мінських домовленостей дозволить Україні вирішити питання миру на Донбасі і дозволить цим людям повернутися додому.